Сергій Петухов прийшов запитати у представників міського профільного департаменту, як ті збираються оновлювати парк Глоби. Саме тут, каже, колись гуляв зі своєю донькою, потім з онукою. Коли бачить сьогоднішній занепад парку, миритися не може. Сюди приходять, ми привозимо маленьких дітей, самі приходимо. І я хотів би, щоб будь-який ребенок знаходився в безпеці. Не переживав, що йому щось упаде на голову, конкретно сухое необрезане дерево. Хотів би, щоб то озеро і сам театр, який строївся при моєму дитинстві, да, щоб він важив, щоб там діти давали концерти. А от Мар'яна Білецька до парку Глоби приводить дітей кататися на самокатах та роликах. Місця для цього, каже, достатньо. Дівчата залюбки їздять на двоколісних, а у дитячі майданчики оминають, бо старі. Тут хороші дороги, можна їздити на самокатах, хоча от там в початку там плохая дорога. Як парк, ну, на мій погляд, його треба обновляти. Тому що дуже багато старого, і особливо дитячі площадки. Представники міського профільного департаменту не заперечують, оновлення парку потрібне, от тільки коштів на це зараз у казні немає. У 2020-му на всі парки Дніпра з міського бюджету, кажуть, виділили 23 мільйони гривень. У парку Глоби збираються фінансувати лише прибирання сміття, спил сухих гілок та покіс трави. Вже зараз підрядники працюють на території. Передусім пораються з аварійними деревами, таких нарахували аж 200. У нас є процедура, яка законодавчо затверджена, визначення, які дерева є сухими, аварійними, фаутними, що з ними треба робити. Окрім цього, в минулому році міською радою була затверджена програма утримання зелених насаджень, яка, власне кажучи, була ініційована та розроблена з долученням фахівців. Щоб прибрати аварійні дерева на 26 гектарах природно-заповідного фонду, каже керівництво парку, провели велику роботу. За цей час деякі дерева вляглися поперек тротуарів. Тепер їх ліквідовуватимуть. Своїми силами, кажуть, чистять і озеро, щоправда, поверхнево. Із дна вже діставали і автомобільні шини, і будівлі птахів. Ми підмітаємо, ми вбираємо урни. За цей період з парку вивезено 34 КАМАЗа, ТБО і негабаритного мусора. Ми з озера достали 46 шин утоплених. Ми з озера достали 3 утоплених домика птицям. Цьогоріч парк Глоби залишився навіть без квітів, не тому, що рослини дорогі, а через відсутність мережі поливу. Мовляв, доглядати за пишними клумбами нема можливості. Тож тепер шукають небайдужих бізнесменів, які б інвестували гроші в розвиток зеленої зони. Коштом же міського бюджету проводити у парку Глоби масштабне оновлення не планують, принаймні у 2020-му. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».